Слава Ісусу Христу, шановні глядачі! В ефірі програма «Відкрита церква». Мене звуть Анастасія Вихор. Сьогодні ми будемо говорити про веселощі в церкві. Чи любить їх Бог? Чи любить Господь, коли спільнота збирається разом та творить якусь спільну дію? І чи любить Господь, коли до нього в храм приходять діти? І навіть не завжди, коли вони чемні і поводять себе, можливо, іноді бешкетливо. Про це все поговоримо із отцем Андрієм Буним, священником Самбірсько-Дрогобицької єпархії, а також отець є регентом семінарійного хору «Оранта». Ми сьогодні з ним будемо говорити, зокрема, про літургійний спів, тому що у нас в коментарях розгорілася жвава дискусія стосовно того, як же в храмі має співати хор. Просто так, щоб люди могли разом підспівувати цьому хору під час богослужінь, або ж вишукано для того, аби молитва була приємною, такою піднесеною. Так, були різні коментарі від вас, шановні глядачі, тому сьогодні обговоримо це із отцем. Отче, слава Ісусу Христу, рада вас вітати. Слава навіки, дякую. Дуже приємно бути в цій студії. Отже, розпочнемо із першого питання, яке ми також пропонували нашим глядачам. Ми їх питали, чи у храмі варто організовувати концерти, вистави, фестивалі або дитячі розваги. Можливо, навіть якісь з елементами танців можуть бути якісь там вистави чи концерти. Так? Чи є місце таким подіям у церкві? От в нас є опитування. 17% зі 100 у Вайбері вважають, що ні, храм – це місце лише для молитви. 6% так вважає в Телеграмі. 71% зі 100 у Вайбері каже, що так, храм – це місце, де можна по-різному прославляти Бога. 80% таких є в Телеграмі. І 12% глядачів у Вайбері підтримали варіант «так, але без гучної музики і надмірних веселощів». Ну і 20% відповідно в Телеграмі відповіли згодою на саме такий варіант відповіді на питання. Також я дозволю собі зачитати два коментарі, які знайшла у нас в соцмережах, в Фейсбуці, зокрема. Наприклад, Наталія Боднар каже, що в нашій церкві після вечірньої літургії ведуться чування. Це такі пісні під супровід фортепіано, де співає дитячий хор «Хваління Господа». І ця музика дістається самої глибини душі. Люди часто плачуть, коли це слухають. Раджу всім почути, зануритись у самого себе, побути самим зі собою, відкрити свою душу, бути з Богом. А Юрій Чура каже, що якщо в часі Різдва хор чи хори приготували виконання ряду коляд у позалітургійний час, і чи можемо це назвати дійством концертом? Можемо, і це буде прийнятним. А от коли Віа виконували б жартівливу коломийку, танцюючи в наві церкви, це було б неприйнятним. Отож, отче, давайте поговоримо так ширше про те, що дозволено, а що не дозволено в храмі. Які види вистав, виступів, концертів і дитячих розваг можна проводити в храмі? Дякую за запитання. Очевидно, кожен з нас розуміє, що церква – це місце зустрічі Бога і людини. Це місце молитви. Ніхто цього не заперечує. Тому церква для того і кличе вірних, і створює такий простір для того, щоб людина могла зустрітися з Богом через молитву. Але церква – це також спільнота. Спільнота вірних, спільнота друзів, спільнота різних поколінь, яка приходить для того, щоб з Богом порозмовляти, але і також є різні моменти, коли спільнота хоче зустрітися разом, пережити, наприклад, ті чи інші духовні свята, чи це Різдво, чи це Пасха. І по-різному нараз складається у церквах. Нараз церква не має такого приміщення, де би можна було провести той чи інший такий захід релігійний чи національний. Тому нараз і храм застосовують як місце зустрічі всіх вірних, цілої спільноти, де, можливо, через цю зустріч один з одним ми знайдемо собі багато однодумців на християнському ґрунті. Чи, можливо, ця дитина, яка буде співати під час цього заходу, чи ця людина, яка візьме участь у цьому духовному заході чи патріотичному заході у храмі, вона стане ближче набагато до церкви, до Бога. І я був свідком у своїй діяльності 20-річній священичій, що дуже багато дітей
через такі церковні ініціативи, які проводяться у храмі, вони прийшли до церкви. Більше того, вони за собою привели батьків, які, можливо, не так глибоко переживали християнство. Але через такі моменти, коли прийшли переживати за свою дитину до храму, як вона буде розповідати той чи інший віршик, чи як вона там буде виступати, чи співати, вони, можливо, набагато ближче стали до Бога. І це був привід для них переступити поріг храму. Тому тут я би говорив про це, що наша церква завжди впродовж своєї історії підтримувала такі проєкти. І цей митрополит Шептицький, і багато інших наших ієрархів, які створювали простір, щоб церква була оплотом культури, національної свідомості і, зокрема, духовності, щоб християни розвивалися в прицеркві в різних напрямках. Так само я ріс при церкві і пам'ятаю своє дитинство, свою юність, що наші священники для нас створювали такі простори. І коли церква вийшла з підпілля у 89-му році, я був, ну, в 5-му класі, здається, і не було де, знаєте, інакше зустрічатися молоді, як не в церкві. Так, була катехізація, але пізніше було спілкування, були такі різні знайомства, були зустрічі з цікавими людьми. І, власне, церква це було це перше місце зустрічі, де ми для себе відкривали, що є така жива, справжня спільнота. Дякую. Дякую, отче. А скажіть, будь ласка, тоді де межа того дозволеного? Що має бути в храмі, що може бути в храмі, а що вже варто десь переводити в якісь концертні зали? Чи є та межа, чи ми можемо в церкві будь-що? Ну, дивіться, я думаю, що кожен священник, він дуже так глибоко відчуває, де є межа. І тому він є таким, можливо, модератором власне цих подій, де що можна, а де, можливо, треба перенести десь до народного дому, щоб це мало свій хід, свої руки, ноги. Тому, я думаю, навіть і християни, і парафіяни, які глибоко переживають парафіяльне життя, вони дуже тонко відчувають ці межі. І тому тут, скажімо, я думаю, в цих питаннях кожен має, скажімо, таке тонке відчуття, де є межа, а де, можливо, треба це трошки якось відмежувати. Дякую. Ну і я не можу не запитати, а як щодо кліпів в церкві? Ну, бачите, багато є такого релігійного матеріалу, який потребує просто для сюжету, щоб, скажімо, використати храм, щоб краще донести зміст того чи іншого музичного твору. Зокрема, коли йдеться про наші духовні переживання, про молитву у церкві, це очевидно. Однак, ну, бувають різні відхилення, коли церкву не раз використовують, і пізніше це виглядає не зовсім коректно. Тому я би, можливо, радив кожному з нас більше приглядатися, можливо, добре вияснювати, який буде матеріал на виході, можливо, це підкріплювати якимись документами, щоб, знаєте, пізніше якось це відповідно полагодити ці всі справи і поставити на місце. Тому я взагалі не є проти особисто, щоб знімати такий духовний матеріал, тим більше ми його потребуємо, якщо він несе глибоку християнську суть у храмі. І я думаю, що церква цього не заперечує. Але якщо церкву пізніше використовують в негативному руслі, це, звичайно, дуже великий негатив. Дякую. Дякую. Наступне питання стосовно музичних інструментів. Наприклад, Львівська духовна семінарія має прекрасний оркестр. Я дуже розчулена завжди, коли слухаю його, воно якось до самого серця чіпляє. Але також чула багато якихось таких коментарів. Різні думки є, і вони завжди будуть. Стосовно використання ударних
а також, наприклад, труби, тобто таких гучних інструментів, які можуть там не до кінця подобатися старшим людям або маленьким дітям. І часто, ну, здебільшого оркестр виступає в храмі. Скажіть, чи місце виступам оркестру в приміщенні храму? Ну, дивіться, у нашій традиції літургійна музика завжди співається акапельно, тобто молитва супроводжується тільки живим голосом. Це східна традиція, от, і це є літургійний спів. Але ще є, можливо, така паралітургійна музика, яка не використовується на богослужіннях, але несе в собі духовний зміст, християнський зміст. І тому дуже часто ця музика підкріплюється якимись інструментами, щоб людина глибше це переживала, глибше усвідомлювала всю сутність цієї музики. Тому, власне, і використовують такі інструменти. От. І друге те, що, ну, світ не стоїть на місці, і тому є різні виклади духовної музики, і тому, можливо, застосовуються і сучасні інструменти якісь для того, щоб краще донести зміст, краще донести сутність. Тому я думаю, що тут все можливо. Дякую, дякую, отче. Наступне питання про дітей. Часто сама була свідком того і навіть брала участь в організаціях канікул із Богом на різних парафіях. І іноді так буває, що при парафії немає окремого місця, де можна завести всіх дітей, так? Або дітей ділять на групи, і частину дітей на якусь там гутірку, так? На якусь групу вони ведуть до храму, тому що, ну, там є місця багато. І часто це спричиняє такі і дитячі забави, діти бавляться, діти не завжди слухняні, це шум, гам. От. Або, наприклад, при багатьох парафіях є дитячі кімнати, де під час літургії діти можуть там бавитися під час того, коли батьки будуть на літургії молитися. То в мене таке подвійне питання, так? Перше питання. Чи може бути в храмі шум дитячий? Як діти себе мають там поводити? І друге питання. Коли дитину варто переводити от з цієї дитячої кімнати вже в храм, і щоб вона також брала активну участь в літургії, починала молитися, з якого віку це треба дітям врегульовувати? Діти є дітьми завжди, і зустрічаються різні типи характеру дітей. І хтось, звичайно, є спокійніший, хтось вистоює цілу літургію своїми батьками разом, а в когось є характер, який, ну, як ми називаємо в народі, шило таке. От, але, в принципі, церква є для дітей, тому Христос каже, не забороняйте дітям приходити до храму. От, а ще я зустрівся в своєму пастирському досвіді з одною такою проблемою, коли батьки приходили до мене і казали, що маю робити з тою дитиною. Він мене зовсім не слухає, він вже є підліток, він до церкви не ходить. Я його не можу заставити ходити до церкви, у церкві може щось навчитися і так далі. А я питаюся, чи в принципі він ходив. Та ні, ми його жаліли, ми не брали його до храму і так далі. І коли дитина вже підростає, і вона не до кінця розуміє, чи знає, чи виросла у храмі, що таке храм, знаєте, тоді дуже важко якось направити людину в то русло, яке би мало бути. Тому я вважаю, що дитина має зростати в храмі від самого найменшого віку. І ми маємо для дітей давати цей простір у храмі. Як би нам важко не раз не приходило зосередитися на молитві. Рано чи пізно ця дитина стане, сяде в куточку, вклякне і буде молитися, і вона зрозуміє, що таке молитва. Але мусить перейти цей вік. Відносно дитячих кімнат, це позитивно, звичайно, щоб дати можливість батькам молитися. Але моя така думка особиста, ну, це не думка церкви, це моя особиста думка. Я ніколи не забороняю в храмі дітям сісти, бавитися. Тим більше не раз, якщо розвертаюся до народу, то ще підморгну до тої дитини, і то цікаво стає, як це там священник
на мене звернув увагу під час молитви. Вона дуже багато дітей просто хоче зайти в святилище, подивитися, їм то цікаво, їх батьки там стримують. Але ці діти, вони зростають в храмі, і я впевнений, що вони за певний період часу стануть дуже свідомими християнами, на яких будуть будуватися наші молодіжні християнські спільноти, а пізніше відтак старші спільноти і церква, зокрема. Отже, у мене тоді таке практичне запитання. У мене двоє маленьких донечок. Одна з них дуже маленька, я не можу з нею так по факту дуже покерувати, їй тільки рочок. Вона там біжить, іноді може там піщати, так? Старша вже, трошки старша, але все рівно вона теж хоче бавитися. Іноді це спричиняє певний шум і, можливо, дискомфорт для інших. Якщо я бачу, що це якось ну некомфортно, як я маю, як мама реагувати, що я маю зробити? Вивести дитину з храму? Чи якось її втихомирювати, поки вона не втихомирює? Тобто, як я маю себе поводити як мама, а також, можливо, дасте пораду тим людям, які ну, відчувають той, може, дискомфорт трохи в певний момент молитви, як їм відреагувати правильно, так, щоб ну, всім було добре. Ну, як мама, звичайно, я думаю, що маєте поводитися природньо, як мама. Тому що дитині не є нігде так комфортно, як біля мами у храмі. А з іншої сторони, я би попросив тих людей, які моляться, дуже з великим вирозумінням відноситися до виховання наших дітей. Бо процес виховання не відбувається з 11 років у дитини, а відбувається від самого найменшого віку. І тому, звичайно, можливо, важко якомусь зосередитися на молитві, але це є наше майбутнє. І якщо ми не будемо, бодай трошки, терпеливими до таких виховних процесів, то пізніше будемо дуже важко нараз виправляти ці моменти. Тому я думаю, що я, ну, як священик, ви думаєте, коли я літургію служу, що я не бачу там, що діти бавляться, чи, можливо, там діти видають якісь певні звуки і так далі. Хоча це позитив, бо маю одну таку парафіянку дуже маленьку. Коли я там, скажімо, літургія затягується, то вона вже дає голос, знаєте, і каже, що вже пора, знаєте, кінець отче. І тому я, звичайно, це з жартом сприймаю, і люди це відкрито, знаєте, знають. Ну і так щасливо, радісно реагують на ці моменти. Тому я думаю, що даємо дітям простір в храмі. Дякую, отче. Це важливо, тому що ми згодом маємо мати повні храми, так, правильно? А для того, щоб мати повні храми, потрібно дбати про те, аби та дитинка зростала поруч з нами. Можливо, іноді це трошки дискомфортно. І навіть для мене, як для мами, тому що теж моя молитва десь іноді переривається на якісь виховні моменти. І для парафіян, які є поруч зі мною. Але це дитинство, ми всі були дітьми, правда? І добре, коли діти в церкві є. І про дітей в церкві я хочу зробити таке невелике оголошення. Вже за кілька днів, а саме 5 грудня, це навечір'я Святого Миколая, в нас біля Патріаршого собору, на подвір'ї біля Патріаршого собору розпочнеться казкове дійство. Це буде дуже гарна локація, зимова локація, і зветься вона «Чудеса Різдва». Тут Святий Миколай зустріне маленьких діток і буде слухати їхні найдивовижніші мрії. Також будуть тут різні розваги для діток, якісь атракціони, фудкорти, буде ярмарка. Тому кожен може долучитися до цієї події, зареєструвати дитинку і подарувати їй зимову казку. Також є така соціальна опція. Ви можете стати таким покровителем для діток, які потребують цієї зимової казки, які постраждали внаслідок війни. Патріарша фундація «Мудра справа» планує закупити для таких діток багато квитків на цю подію. І ви можете задонатити кілька гривень, придбати такий квиток на сайті Патріаршої фундації. Це є мудра справа, і зробити таке гарне діло милосердя для цих діток. Тому заходьте на сайт «Мудрої справи» і долучайтеся до підтримки цього проєкту в розділі «Активні проєкти». Зараз пропоную подивитися на невеликий анонс цієї зимової події казкової, яка вже невдовзі буде відбуватися на території Патріаршого собору Воскресіння Христового у Києві із 5 грудня аж до 6 січня.
Чудеса Різдва трапляються в грудні. У найтемнішу ніч до дітей прийде Миколай. На землю – Спаситель, а в серця – надія на диво. Подаруйте дітям зимову казку. Резиденція Святого Миколая, ярмарки, атракціони, інтерактивні зони, вистави, фудкорти та багато зимових розваг на лівому березі Києва. Відкриття 5 грудня. Патріарший собор Воскресіння Христового. Вулиця Микільсько-Слобідська, 5. Тут оживають чудеса Різдва. Реєстрація за посиланням у описі. Продовжуючи нашу розмову, я хотіла також запитати про інші мистецькі заходи, які ми проводимо в храмі, наприклад, виставки. Часто ми бачимо в певні моменти так, року у нашому храмі можуть там розміщуватися якісь картини, дитячі малюнки. Так? Іноді вони не зовсім є християнського змісту, може там бути якась інша тема цієї виставки. Скажіть, будь ласка, яким виставкам і картинам місце в храмі і чи має бути священик, парох цієї парафії певним цензором того, що розміщувати в храмі, а чого не варто? Звичайно, що має священик брати участь активно в організації тої чи іншої виставки. Але, бачите, є різні тематики. І, можливо, спочатку не зовсім той чи інший захід виглядає християнським, так як та чи інша книжка, яку ми читаємо, має, можливо, таку світську назву. Але в своїй суті воно несе християнство, несе любов, несе прощення, несе красу. І тому, власне, у всьому можна знайти такі християнські ази. І для нас, я думаю, кожна виставка, кожне мистецтво буде таким великим збудуванням. Тому що то чи інше мистецтво, воно все одно походить від християнства. І я думаю, що можна, власне, цією виставкою багато що сказати для парафіян. Це розвиток, загальний розвиток людини, який відкриває для нас кругозір абсолютно на все. І тому від цього з'являється родовність людини, священників, дітей, які беруть участь в таких мистецьких моментах. Я думаю, що це дуже позитив великий. Але де її розміщувати в храмі, якщо ми кажемо про розміщення цих картин? Так, щоб не виходило, що там людина молиться, і там замість ікон є там якісь інші зображення так поруч. Тобто її можна розміщувати по всій території храму, чи все-таки десь ближче до притвору? Залежить, як храм збудований, але, скажімо, є бічні нави у храмі, є місця, де є безліч простору у храмі. Я думаю, що можна логічно подумати і тоді вибудувати цей весь процес. Залежить, яка виставка. Можливо, виставка вимагає, скажімо, більшого зосередження, можливо, це виставка ікон і так далі. Тому все залежить від того, що це несе у своїй суті. Дякую. А тепер перейдемо до питань наших глядачів. Зокрема, пані Оксана в інстаграмі питає, що в деякі праздникові дні після богослужінь парафіяни при храмах організовують різні там свята, ярмарки або спільне часопроведення спільноти за якимось святковим частуванням. Чи є цьому місце і чи є якісь обмеження щодо таких частувань? Ну, бачите, дуже часто такі спілкування носуть у собі дуже багато позитивів. Це також волонтерські зустрічі в нашому храмі, в наших храмах. Це також різні, скажімо, нові наводження певних контактів. Це також різні допомоги нашим військовим і так далі. І тому я думаю, що людина потребує цього спілкування. І тому дуже часто я знаю багато храмів, які просто дають можливість для людей провести спільно час. Навіть, бачите, сьогоднішній день він є знаменований такими різними потребами. Це і різні категорії людей. Це люди, які втратили своїх близьких на війні. Люди, які, можливо,
потребують якоїсь розради, якоїсь поради. І, власне, на цих, можливо, таких різних моментах людина для себе знайде певну відповідь від спілкування з іншими. Дуже часто через різних людей, через різні обставини, через такі сприятливі умови Бог промовляє, ми знаходимо для себе відповідь на свої запитання. Тому чому б і ні? А чай можна пити в храмі? Звичайно. Дякую, отче. Ще одне питання. Людмила Амадео питає, чи правильно кажуть, чи пишуть в оголошенні про концерт в храмі і вказують не на ціну за концерт, а пишуть пожертва від 100 гривень. Коли просять про конкретну суму пожертви за концерт, хіба це пожертва, а не ціна за концерт? Чи є різниця між ціною та пожертвою? Чи це одне й те ж, що ціна і що пожертва? Ну, пожертва – це пожертва. Бачите, коли ми організовуємо різні такі дійства чи, можливо, якісь фестивалі у храмі. Це все потребує відповідних ресурсів фінансових. Ну і особисто говорю про себе, ми знаходимо якісь певні кошти від донатів, чи це батьки дітей, чи це якийсь бізнес і так далі, який допомагає. Приходять добрі люди, кажуть, ми вам хочемо допомогти, отче. Але це лише частина. І другу частину ми не раз просимо людей пожертви. Якщо там є, можливо, конкретна сума, це якась та сума, яку, на яку там організатори розраховують. Але це не означає, якщо це пожертва, що людина мусить віддати ці кошти або якось там їх обов'язково пожертвувати. Тому кожен з нас має розуміти, що ресурси також потрібні. І якось, я думаю, що організатори таких моментів фестивалю дуже добре не розуміють, як, що таке пожертва. І не раз я собі направду задаю запитання, звідки маю взяти ці кошти на те, щоб створити для молоді чи для дітей якісь такі об'єднуючі речі, свята і так далі. Бог за це дбає, я в тому не сумніваюся, але ми також в своєму плануванні мусимо якось це все планувати. І тому, можливо, там з таких міркувань є таке прохання про пожертву в храмі. Добре, тоді давайте так конкретизуємо. Пожертва є добровільна. Людина, яка не має грошей, навіть якщо там йдеться там, пожертва від 100 гривень, якщо вона не має коштів або не бажає їх платити, вона може прийти, але хоче подивитися на концерт, вона це може зробити, вона може прийти. Однак, якщо вона має бажання підтримати і таку добру волю, то вона підтримує наскільки вважає за потрібне. Однак, якщо є фіксована ціна за вхід, так, то ми платимо. Ну і ще таке питання, чи можемо ми організовувати, власне, оцю фіксовану ціну за вхід, наприклад, квиток коштує 100 гривень, так? І робити такі концерти із платною ціною за вхід в храмах. Чи це, храм – це загальнодоступне місце, куди людина може будь-коли прийти, і чи це концерт, чи це не концерт, чи це просто якийсь момент, коли людина захотіла зайти в храм помолитися? Ну, бачите, це все залежить від організації. Але я думаю, що з нашого храму ніхто нікого не вижене, якщо там людина буде мати якоїсь тої пожертви. І тому я не знаю випадків, щоб там храм закривали перед людьми, коли людина хоче зайти, а його не пускають до храму. От. Тому я думаю, що дуже тонко наші люди відчувають потреби тих чи інших речей, тих чи інших прохань. Тому я не думаю, що будуть якісь такі питання. Я пропоную перейти до такої теми, в якій ви є насправді професіоналом, це літургійний спів, тому що ви є регентом хору, ви професійно цим займаєтеся, маєте досвід і освіту. Мене цікавило те, як людину, яка любить співати в храмі, яка любить супроводжувати літургію своїм співом, я часто навіть допомагаю, там, дякую, так, коли є потреба. Я дуже люблю простий такий, знаєте, спів, але дуже витончений. Але також
святий Августин казав, що хто співає, той молиться двічі. Іноді хор співає дуже професійно, дуже гарно, нам приємно це слухати. От в Патріаршому соборі, так, на літургії, так душа просто піднімається до небес, здається, від того співу. І дуже це приємно слухати і молитися. Але дехто вважає, що іноді такий спів, він іноді переходить межу і вже схожий на якийсь концерт. Так? То отче, скажіть, будь ласка, яким має бути спів під час літургії? Насправді це таке дуже широке питання. Я, йдучи до студії, читав кілька коментарів. Над цим питанням розгорнулася така ціла дискусія. Не всі прочитав, але бачив кілька думок, які висловлювали люди. І кожен в цьому є правий, мови нема. Але я би хотів тут поділитися своїми роздумами над тим, що таке є церковний спів, що взагалі є спів у житті людини. Так стається в людському житті, що це є вияв якихось почуттів, і співом людина підкреслює ці почуття. І так є, що співом, звичайно, в людини починається людське життя, бо мама співає дитині над колискою. Всі обряди в нашому народі, вони завжди супроводжувалися співом. От, і тому, можливо, наш народ є такий співучий. І це є великий позитив і великий дар від Бога для наших українців, що ми маємо таку благодать співати також і в храмі, підкреслювати співом молитву. І тому, звичайно, той, хто співає, це подвійно молиться. І я думаю, що найперше, спів у храмі, варто розуміти, що це не є якісь академічні височезні навики, це є молитва. І тому ті, хто співають в храмі, відповідно, це вони моляться. І дуже часто я зустрічав різні явища у своєму житті, коли церковний спів розглядали як концертний номер, наприклад, номер один, як тенія велика. От. І тоді дуже важко було тим академічним співакам відчувати себе у церкві молільниками. І навпаки, хтось молився душею, і в цьому відчувалася велика культура хорова, і відчувалася також молитва. І це допомагало людям створювати таку молитовну атмосферу і допомагати їм зосереджуватися. Наш церковний спів, наша духовна музика, українська духовна музика, бере свій початок від Візантії, від одноголосного співу, де просто Духом Святим залита надзвичайно велика глибина. І не раз ми повторюємо ці пісні-співи, ірмуси, наспіви церковні. І просто так, як Святе Письмо, я читаю кілька разів, по-новому щось знаходжу для себе. Так само і в цих церковних наспівах, можливо, кожен з нас, церковних співців, знає їх вже на пам'ять, але щось нове знаходимо в цій духовності, цій богословії. І це надзвичайно складно поєднати в хорі, тобто одноголосний спів, тому що сутність цього співу полягає не в високих матеріях вокальних, але в духовності людини. Девізом цього співу одноголосного є єдиним серцем, єдиними устами, очевидно. І тому, так як, наприклад, іконописець, він коли малює ікону, він мусить з чистим серцем приступити до написання цієї ікони, сповідається, веде такий постовий спосіб життя. Так само і ті люди, які співають в хорі, вони є тими самими іконописцями, бо ікону можна писати фарбами, а можна писати людським голосом, завдяки засобам, у музиці називаються засоби музичної виразовості, тобто динамічні відтінки і так далі. І є ще така річ, як відчуття, яке дається Духом Святим для тих іконописців, можливо, таких співаків, які співають молитву,
щоб якнайглибше донести сутність цього Божого Слова завдяки музиці. І тому в нашій церкві, в історії української духовної музики були різні етапи. Від одноголосся до трьохголосся, до величезних поліфоній, партесного співу, там іноді застосовувалося і 8 голосів, двохорні, такі молитовні концерти і молитовні твори, літургійні навіть, до сучасної музики, яка є відбитком сучасних подій, і, можливо, там не така гладка гармонія, як ми собі не раз уявляємо. Але всякому випадку, яку би музику хор не співав, хористи завжди мають розуміти, що вони не є таким академічним колективом, але вони є тими, хто моляться. І для того, щоб донести сутність молитви, треба самому це все глибоко пережити. Тому я думаю, що учасники церковного хору найперше мають найближче стояти до Бога для того, щоб передати це все тим, хто приходять молитися. Можливо, така відповідь. Дивіться, я собі дозволю ще наше опитування так оприлюднити. Так? Ми питали, тож яким має бути літургійний спів? Він має бути простим чи має бути таким витонченим? Люди, 84% зі 100 у Вайбері вважають, що літургійний спів має бути простим. І люди мають спільно з хором підспівувати і молитися. Таких людей 57% в Телеграмі, тобто трошки менше. 10% у Вайбері вважає, що спів під час літургії хору має бути вишуканим і професійним. Люди мають насолоджуватись співом хору і молитись. І таких 26% в Телеграмі, трошки більше. Також лише 5% в Вайбері і 21% в Телеграмі, відповідно, вважають, що спів має бути простим у будні, але віртуозним у свята. Ну і лише 1% у Вайбері і 5% в Телеграмі написали, що їм байдуже, аби була молитва. Добре, що останнє питання відповіла. Дуже це приємно. Ну, тобто, дивіться, люди все-таки в соцмережах кажуть більшість, так, там в Вайбері, наприклад, 84%, в Телеграмі 57%, що їм більше подобається такий простий спів хору під час літургії, коли люди можуть знану, запам'ятовану собі мелодію разом з хором, разом співати. Яким же ж має бути цей спів? Тобто, він має бути краще простим, чи є там цей варіант простим в будні, наприклад, так, але більш таким піднесеним у свята. Вам, як священнику, який спів подобається більше? Коли люди разом з хором співають, чи коли хор співає більш професійно? Ну, багато українських композиторів вміли оцей момент синтезувати. Зокрема, отець Михайло Вербицький і багато інших. Вони дуже глибоко це усвідомлюють. З однієї сторони, хорової культури в нашій церкві ніхто не відміняв. І, звичайно, кожен хор має стремитися до цього. А з іншої сторони, оце питання, що люди хочуть разом з хором співати. Складна фуга «Ангел вопіяши», оця Михайла Вербицького. Я стою, коли хор співає «Ангел вопіяши» на Пасху Вербицького, то співає ціла церква складну фугу. Тому що нам це є близьке. От. І тому, звичайно, тут складно сказати, що має бути первинніше. Чи академічний спів, я би не говорив про нього взагалі в церкві. Культурний, так, культура молитви, культура співу має бути. Чи, скажімо, прості наспіви, де людина може також собі вилити душу і поспівати. Треба давати можливість для людей. Також, якщо вони бажають якось разом взяти в літургії співану участь, але і також є моменти, коли є святкові літургії, такі більш, знаєте, празничні. Тоді, звичайно, що можна це якось поєднувати. І тому, я думаю, це не проблема. Проблема є у серці людини.
І все відбувається з серця. І тим більше, якщо хористи є дуже практикуючими християнами, вони дуже вміло це поєднають. Навіть партесний спів чи багатоголосний спів із молитвою людини. І я знаю безліч церковних хорів в нашій церкві, які дуже витончено це роблять, і нікому не здається, що він не бере участі в молитві. Дякую. І, напевно, все залежить так само від колективу, правда? Або від тональності, яку подає регент. Тобто десь, якщо так, ну, особисто так я собі думаю, відчуваю, якщо десь дуже зависоко, і людина там знизу в храмі, і важко їй взяти ту високу ноту, то, можливо, десь просто підлаштовуватися. От, наприклад, дивіться, Світлана Огородник в коментарях нам написала, мені сподобалось. Думаю, засадничо треба стояти на тому, що свята літургія – це молитва, прослава. Завжди треба пам'ятати, кому і для кого. А тому хор має звучати зрозуміло в частині тексту, чисто у частині співу і гармонійно зі священником і вірянами. Тобто його не має бути забагато, щоб не дратувати людей і не створювати дискомфорт священнику. Наприклад, ми у своєму хорі стикнулися з ситуацією, що тесітура, якої вимагає від священника тональність літургії, яку співаємо, йому незручна, зависока. Отже, потрібно узгоджувати або робити транспозицію незначну, або священник має сам пошукати, як йому у випадку співдіяти з хором. Ну і максимальне скорочення пауз, часу подачі настроїк. Хор має наповнювати богослужіння, а не продовжувати. Так, це така думка Світлани Огородник. Але ще є дуже цікавий коментар сестри Марії Слєпченко, вона є композитор. Вона написала, що спів має бути професійний, але такий, щоб люди могли легко повторити. У свята можуть бути складні наспіви. Люди, які ставлять один, часто не розуміють, що спів тоді може бути таким затягнутим і фальшивим, що взагалі неможливо буде молитись. Друга річ – композиторська творчість. Якщо повністю кенселити професійність і вишуканість співу в церкві, то де тоді місце для дії Святого Духа, який надихає композиторів творити щось нове? Мені здається, що якщо церковна музика родиться з молитви, то вона і до молитви буде провадити. Тут питання теж до хорів, з яким наставленням духа вони співають. Отак, бачите, сестра написала, і пані Світлана написала такий коментар. Він, напевно, є співзвучним із тим, що ви нам казали. Тобто все залежить від хору, і хор може співдіяти як з вірними, так і священником, щоб створити таку, знаєте, гармонію під час літургії, і дійсно разом всією церквою, тому що і віряни, і священник, і хористи – це є єдина спільнота, єдина церква Христова. Ну, я би тут ще хотів додати, що насправді хор чи молитва в церкві нас насправді вчить більше слухати інших. От так, як ікона, на іконі зображається маленькі уста, а великі вуха, знаєте, що ми менше говоримо, а більше стараємося почути молитву, почути потреби інших, почути спів інших, почути інші голоси у хорі, створити гармонію, ансамбль. Так само це стосується і суспільства. Наша біда не раз в тому, що ми не вміємо слухати, що ми не чуємо інших. А, власне, от молитва у церкві, вона нас вчить послухати. Послухати, як співає хор, або хор послухати, як співає церква. І, власне, співдіяти разом. Тому така гармонія хористів і цілої пастви чи цілої церкви вірних, вона дуже конче потрібна. І, власне, ікона це підкреслює, а в хорі, чи в хоровому співі, чи в церковній музиці без цього ми не можемо обійтись. Дякую, Ось. Це набагато складніше, ніж насправді ми можемо подумати, але воно водночас просто. Слухати одне одного і разом прославляти Бога в молитві. До речі, про прославу в молитві. Різдвяний фестиваль на живому телебаченні. Учасниками цього різдвяного фестивалю будуть переможці конкурсу парафіяльних хорів. Колективи будуть виконувати одразу кілька композицій, а ми вже їх потім сформуємо у певний красивий різдвяний плейлист, який буде дуже доречним. Сама його слухаю і вам рекомендую десь під час святвечора, так, коли не варто слухати якусь таку, знаєте, світську музику,
музику, а от колядку, якусь от потім згодом щедрівку, якусь таку духовну, красиву музику, яка буде супроводжувати ту таку сімейну ідилію, ту таку сімейну розмову, молитву за столом, це дуже-дуже об'єднує рідних, а також дуже гарно супроводжує наші різдвяні свята. Тож ми сформуємо із цих колядок, які запропонують наші хори, такий красивий різдвяний плейлист, так схоже було і минулого року. Ну а для деяких хорів це буде ще дуже гарна нагода приїхати у собор патріарший і заспівати знову для вірних Української греко-католицької церкви. Тому слідкуйте за анонсами на живому телебаченні, обов'язково слідкуйте за тим, які плейлисти ми публікуємо, для того, аби це доповнило десь молитовно і так духовно ваші різдвяні свята. Дякуємо отцю Андрію за те, що він сьогодні був у нашій студії. Проте ми розмовляли дуже багато, насправді, проговорили тем, відповідінки в храмі і дозволених чи недозволених якихось веселощів так у храмах в різні періоди. Навіть обговорили поведінку дітей у храмі. А що основне, ми поговорили про те, яким же має бути літургійний спів у храмі та чи можна проводити якісь певні концерти, зокрема духовної музики у наших храмах. Нагадаю, що це була програма «Відкрита церква». Я її ведуча Анастасія Вихор. Почуємося вже у наступних програмах із дуже цікавими темами. Дякую, що ви коментуєте наші пости, наші повідомлення у соцмережах, є активними, пишете нам запитання. Це нас мотивує ставати для вас ще кращими і створювати для вас програми, які вам цікаві. Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу Христу, наші шановні глядачі!